Час від часу він іще ловив позаду стукіт кроків своєї супутниці. Вона відставала, губила з ніг то одну, то другу клумпес, і потім підтюпцем наздоганяла його. Тоді кілька хвилин чулося поруч її уривчасте від утоми дихання, але незабаром воно знову зникало. Іван намагався не зважати на неї, коли б вона відстала зовсім, він, мабуть, зітхнув би полегшено. Але поки вона була тут, поблизу, не міг кинути чи прогнати її, і піти самому. Він тільки думав, і звідки її на лихо принесло до нього, дивити, вирвалася з заводу, наздогнала, уже на що він шпарко йшов, а ось не відстала. Одна колодка злетіла в неї з ноги і швидко покатилася по камінню. Дівчина скрикнула, порка Мадонна!», озирнулася і втомлено сіла, очевидно, не наважуючи спускатися назад. Проте згодом покульгала вниз, узяла колодку і глянула звідти на Івана. У цьому погляді він помітив заспокоєння і тиху вдячність за те, що не пішов без неї. Іван сів між покрученого коріння на суху колючу землю і зачекав, поки вона вилізла на кручу, і знеможена впала поруч. Киньте їх до дідька, сказав він, маючи на увазі колодки. Вона, не розуміючи, глянула на нього. Тоді Іван показав на клумпес і махнув рукою вниз. Дівчина, видно, здогадалася і заперечно похитала головою. Поворушивши при цьому маленькою, мокрою і, як здалося йому, дуже тендітною ніжкою, він одразу збагнув недоречність своєї поради, так само, як і те, що зазнає вона ще лиха із цими завеликими незноги колодками. Але і його ноги, покалічені камінням і сучем, аж пекли, особливо мучила при ході ліва нога. У п'яті була колючка. Хлопець спробував витягнути, але мізерний кінчик їй ніяк не давався в пучки. Іван усе ще не міг ухопити за кінчик колючки, а вона легенько і на диво просто по-товариському пригнулася, холодними тонкими руками обхопила його велику 43-го розміру ступню, поколупала в ній нігтями і, перше ніж він устиг збагнути для чого, зубами куснула п'ятом. Іван нерішуче шарпнув ногу, але дівчина втримала її зуби лоскотнули товсту шкіроп'яти, і коли незабаром розігнулася, то в її білих, рівненьких зубах стриміла маленька чорна колючка. Іван не здивувався і не подякував, а підівгавши ногу, глянув на п'яту. Потер спробував ступнути. Стало, здається, краще. Тоді він уже. З більшої приязню, ніж досі, подивився на дівчину, на її мокре, смугляве і знову радісне обличчя. Вона не одвела усміхненого погляду, взяла із зубів колючку і пустила її за вітром. Спритна Егеш, стримано, ніби не бажаючи визнати перевагу дівчини, сказав Іван.